прямо около нас сейчас беспилотник в соседнее здание. Дрон врізається у 50-поверховий хмарочос у центрі Москви. У мене тряслась башня, у мене тряслись стіни. Пошкоджено фасад будівлі, офіси. У Міноборони країни-агресора звітують. Один безпілотник знищили системи ППО на підльоті до Москви. Ще два були пригнічені засобами радіоелектронної боротьби. Вони втратили управління і впали на території центру Москва-Сіті. Вживаються всі можливі заходи для того, щоб організувати захист на необхідному рівні від небезпеки терористичних ударів. Наступної ночі безпілотники знов атакують ту саму башту. Літіть, пацани, Сейчас рванет. Сейчас 100% рванет. Неприятненькая ситуация, я вам скажу честно. От такого взрыва. Соседнее здание завибрировало. А де ж хвалені системи російської ППО, питають москвичі. Треба старатися оборону якось усилювати. Схожі дірки у захисті неба окупантам латати особливо нічим. Повітряні удари останнім часом приймає не лише російська столиця. Взяти хоча б територію тимчасово окупованого Криму. Жителі півострова все частіше бачать стовпи диму після ударів. І що летить? Напередодні вибух пролунав на військовій базі окупантів у селищі Гвардійське. Довелося призупинити рух Керченським мостом. А це наслідки удару по Чонгарській переправі. У Міноборони РФ знову заявили, що нібито відбили атаку українських морських дронів по кораблях Чорноморського флоту в районі Севастополя. Як би російська влада не хотіла там закрити на це очі і сказати, що вони все збили, там і в Криму вони все збивають, і там все збивають. Щось таке прилітає. Тому говорити про російський спокій в глибинці вже не доводиться. Як казав Джон Першинг, командувач армії США на європейському ДВД, битви виграють солдати, а війни виграє логістика. І от у цій частині винищування їхньої логістики ми дуже далеко пішли уперед. Щодня є підтверджена інформація про те, що винищуються їхні боєкомплекти. І саме тут лежить філософія нашого успіху. Але тріщить не лише логістика. З кожним новим ударом насправді потроху розсипається путінський режим і авторитет самого Путіна в очах його електорату. Він прийшов на страхах російського суспільства. Перший страх – це безпеки на вулицях. Пам'ятаємо Біслан, підриви багатоповерхівок, чеченська кампанія. Все це було використано Путіним для того, щоб налякати суспільство і продемонструвати, що він той, хто буде терористів мочити в сортирах, захистить. Стає все небезпечніше. Безпілотники долітають, теракти відбуваються, військомати по Росії горять кожен день і кожної ночі. Все це демонтує той суспільний консенсус, вінцем якого є путінський режим. Російські пропагандисти, рятуючи свого божевільного ватажка, намагаються замовчати удари чи брешуть про буцімто незначні пошкодження. Там, де закрити очей простим обивателям не вдається, вигадують недолугі аналогії. 11 вересня, башти-близнюки. Так, колосальна кількість жертв, але методологія та сама. Подивіться, Москва-Сіті – цивільний об'єкт. Це аж ніяк не простий цивільний об'єкт, наголошують військові експерти. На цьому не акцентують увагу кремлівські пропагандисти, але насправді у висотках Москва-Сіті розташовані офіси оборонних відомств РФ. Там знаходилося кілька міністерств, які займалися саме закупівлею мікроелектроніки на світових ринках. І це неймовірно добре, що показали росіянам, що ми розуміємо, де, як, який спосіб відбувається оця робота. А усвідомлюємо, що без цієї мікроелектроніки будувати ракети вони не зможуть. А ця п'ятиметрова воронка вже у центрі Таганрога з'явилася всього за кілька годин після того, як губернатор Ростовщини заявив – небо над регіоном під надійним захистом.
Надійно працює, це життя підказує. У нас була кілька ситуацій, коли ППО спрацьовувала, і ракети не досягали своєї цілі. Ракета прилетіла? Так, сказали, ракета вроді прилетіла. Не знаю, чия, але там, коротше, горить кратер. Коментарі української сторони щодо вибухів в РФ більш ніж нейтральні. Це якісь літаючі об'єкти. Втім, у Києві прозоро натякають, ці об'єкти знову і знову з'являтимуться в російському небі. І росіяни відчуватимуть, що таке війна. Поступово війна повертається на територію Росії до її символічних центрів та військових баз. І це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес. Є досить простий спосіб зупинити цей природний і справедливий процес. Припинити їхню так звану СВО, а насправді загарбницьку війну, яка вже дедалі активніше розгортається на території самої ж Росії. Адже навряд чи росіянам подобається чи не щоночі прокидатися під звуки вибухів за вікном. З вірою у перемогу України Ніна Коломієць, Євгеній Камінський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».